Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов и Гуляна Шумило из «Мовы жестів». Вітаем вас. Дивіться сьогодні у випуску. У Маріуполі зниклу вагітно знайшли вбитою. Хто лишив жінку життя? У Лимані згорів Петропавлівський собор. Чи є постраждалі і що вціліло? В Маріуполі проводять до ладу місцевий пірс. Що цікавого там планують зробити, аби туди потягнулися відпочивальники? Чергова смерть від COVID-19. Жертвою став 61-річний житель Краматорська. Пандемія набирає обертів. Кількість заражених на Донбасі стрімко зростає. За добу в Донецькій області 87 нових випадків коронавірусу. Найбільше захворілих, а саме 28 у Бахмуті. Також є інфіковані в Маріуполі, Слов'янську, Покровську, Селидовому та ще кількох населених пунктах. На Луганщині вірус виявили у 31 особи, майже половина інфікованих із Сєвєродонецька. Зарізав і сховав труп на власному подвір'ї. В Маріуполі знайшли тіло зниклої вагітної. Жінку оголосили в розшук 4 дні тому. Виявилося, вона пішла в гості до знайомого. Там під час сварки чоловік її вбив. Деталі в матеріалі Валентини Чурікової. Приморський район Маріуполя. Тут напередодні ввечері було багатолюдно. Працювали рятувальники та правоохоронці. Перехожі спостерігали, а деяким вдалося зафільмувати затримання підозрюваного. Днями до поліції звернулися родичі зниклої маріупольчанки. Вона поїхала до лікарні. Була на ранньому терміні вагітності та додому не повернулася. Правоохоронці встановили, того дня жінка прийшла в гості до знайомого. Саме в цей дім. Провели обшук у подвір'ї. Пані Ольга живе навпроти і бачила, як усе відбувалося. Они приехали где-то в пределах района 3 часов дня, собирались. Очень много машин, человек 30 милиционеров, по гражданке много было. А уже работы начали проводить где-то 6 часов. Я уже ложилась, телевизор встретил где-то 11:30, 12:30. Они здесь работали. Уже стояла пожарка, откачивали воду. Труп ввечері дістали з вигрібної ями. Приехали еще родственники на опознание тела. Чоловіка затримали. Він зізнався, під час сварки вдарив знайому каменем по голові. Потім завдав 15 ударів ножем і сховав тіло в колектор. Місцеві говорять, сусід був відлюдкуватим. Мужчина один жив, Ваня. От, пожилий, так, літ 65, може. У поліції повідомили, затриманому 57 років, раніше судимий за умисне вбивство. Спростовують інформацію з соціальних мереж. Чоловік не працював таксистом і жінку не гвалтував. Співпрацює зі слідством, рекомендую перевіряти інформацію. Вчора ще під час проведення обшуку ми вже бачили якийсь інформаційний потік, який зовсім не відповідає дійсності. У прокуратурі зазначають, триває досудове розслідування. Затриманому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». 10 та 11 вересня в Маріуполі відбудуться антитерористичні навчання. Тренування будуть проводитись в умовах максимально наближених до реальних. Тому Служба безпеки України закликає містян із розумінням поставитися до можливих незручностей, зберігати спокій і бути обачним, а ще мати із собою документи, що посвідчують особу – паспорт, водійські права або ж довідку про навчання. Петропавлівський собор згорів у Лимані. Дерев'яна будівля середини 18 століття спалахнула у вівторок. Вдень ніхто не постраждав. Але сама церква не встояла. Подробиці далі. Собор спалахнув близько 2-ї дня. Сильний вітер розігнав вогонь по дерев'яній будівлі за лічені хвилини. Першими гасити полум'я прибули місцеві пожежники. Давай! Настоятель у розпачі. Отець Володимир прослужив тут 30 років. Дуже складно.
Очень плохо лечится. Ну, утешает, что все, утешает даже, что вот строим новый, но не знаю. То, что в алтаре, все мы спасли, то, что в алтаре сосуды, Евангелие, все мы, все это успели вынести. Втім, згоріло кілька старовинних ікон. Через сильні пошкодження 11-метрова вежа завалилася прямо перед священниками та містянами. Я увидела в інтернеті спочатку, якраз я виїжджала тільки з дому, тому що загорілася. Я, чесно, спочатку подумала, що фейк якийсь, знаєте, фотошоп. Настільки яркі фотографії були, але все димом охватило. А потім, виходить, я під'їхала вже сюди, дійсно дим у нас стояв. Я під'їхала, і от все, балки падають, рушиться все. Я не могу, оно же переполняет эмоции. Это поджог. Это настоящий поджог. Это наша красотуля. Отсюда, с этого места начался лиман. Першу церкву на цьому місці побудували в 18 столітті. Згодом у 1848 році звели новий великий дерев'яний собор. Врятувати його не було шансів, запевнили надзвичайники. Та ще мали не допустити загоряння сусіднього храму, приватних будинків і школи. Тому на допомогу покликали загони сусідніх міст. Так як був значний вітер і, крім того, будівля повністю дерев'яна і її висота сягала понад 11 метрів, довелося залучити і автодрабину. Крім того, працювала машина для підвозу води, додаткова автоцистерна, тому що, щоб забезпечити безперебойну подачу води. Працювалось важко, тому що, по-перше, це досить стара будівля, і саме тому працювали рятувальники із прилеглих міст та районів також. Ліквідували пожежу вже надвечір. Нині експерти встановлюють остаточну причину загоряння. Ганна Чула, Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Хто відповідатиме за степові пожежі в Луганській області? Комунальники кажуть, загоряння стаються через підпалювачів сміття, а місцеві навпроти говорять, це міські сміттєвози вивозять непотрібно в околиці Лисичанської, через те й пожежі. В ситуації розбирався Максим Кондратенко. Жителі околиці Лисичанська скаржаться, неподалік від їхніх будинків справжнє звалище. Саме звідси нещодавно почав горіти степ. І бояться, вогонь може підійти до дворів. Дим ішов. Я бачив тільки дим. І того так, цей туман. Тут всі жалуються. Місцеві розповідають, майже щодня чують гуркіт самоскидів. У степ звозять обрізане гілля, а потім спалюють його. Відразу за городами людей – пустир і старе кладовище. А міське звалище відходів зовсім в іншому місці. Як тут виникає несанкціонований 3-кілометровий полігон, побачити важко через велику кількість заїздів із міста. Поїхав туди. І назад. Откуда ми знаємо? Мусор, не мусор. Ну там, звісно. Зеленхоз ветки возить та лісся, які по городу збирають, вони возять. Ну вони палять його. Ну от 3 дні назад. Так, у нас ось тут свинарник був. Горіло, він там повністю все згоріло. Наш на полі туди йшло. Ми боялися, щоб сюди. Комунальники зазначають, вони на стихійне звалище нічого не везуть. Мовляв, то містяни та підприємці скидають мотлох. Наше предприятие не вывозит и не делает несанкционированных свалок. То, что говорят местные жители, это неправдивая информация. Это все местные жители. Сейчас наше предприятие серьезно занимается вопросом договоров. Мы обходим людей в том, что заключать договора на вывоз мусора. Не все люди осознанно к этому подходят и говорят, мы не будем заключать договора, мы не выносим мусор. Утім, працівників підприємства можна зустріти на нелегальному звалищі. Побачивши камеру, вони залишають територію і відмовляються коментувати, що роблять. Не можу сказати. Це засекречена інформація. Я не скажу. Крім комунальників і місцевих, які приходять за дровами, на звалище нікого. Вивозяться з міста. От вже кидіть. У вас печка є? Хорошо, щоб у вас були печки, щоб ви хоча б знали, як затопити печку. І скільки треба дров. За словами мешканців приватного сектора, вони б з радістю погодились, якби зрізане гілля викидали не в степ, а відвантажували їм. Кажуть, тоді б взимку економили на паливі, а навколо міста не було б пожеж в екосистемах. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас».
вилучили та знешкодили понад 6 тисяч вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни у Волноваському районі біля Ольгинки. Рятувальники очистили землю від снарядів. Ще 2017-го випадково виявили, що ці поля засіяні мінами. І майже 3 роки гектарами чорнозему не дозволяли користуватися. І тільки тепер їх знов передали громаді. Докладно, Анна Слюсарєва. Волноваський район, селище Ольгинка. Від вибухонебезпечних снарядів тут звільнили понад 80 гектарів землі. Тепер обробляти та саджати зернові культури на цій території буде безпечно, розповідає фермер пан Валентин. Згадую, як колись до розмінування хлібороби знаходили боєприпаси. Механізатор робили міждурядною, подорвали землі. Ну, десь болванка була там до полуметра. Вона, правда, була, по-моєму, без запала. Вибухонебезпечні предмети були в землі з часів Другої світової війни. Територію розміновували близько 3 років. Найбільша кількість вибухонебезпечних предметів – це були артилерійські снаряди 210 мм. Знаходили артилерійські снаряди до 100-го калібру – це 76 мм, 88 мм, 50 мм, 45 мм. Також мінометні міни різних калібрів. Під час розмінування найбільші труднощі виникали через 3-метрову глибину залягання, густу рослинність та велику кількість феромагнітних тіл, говорять піротехніки. Для вилучення вибухонебезпечних предметів використовували металошукачі, як звичайні, які працюють на глибинах до 1 метра, так і магнітометри, які працюють на глибину до 3 метрів. А також використовувалася інженерна техніка для відкопування боєприпасів на великих глибинах. Після чого всі снаряди знищили на спеціальному майданчику. Частина з них була з запалами, частина без. Як розказують наші мешканці старожили, вони кажуть, що тут було зірвано ешелон під час Великої світової війни зі снарядами. Тому їх тут багато, і вони розкидані на дуже великі території. Це територія 84 гектара. Це те, що обстежили. Ці снаряди становили загрозу як для мешканців селища, так і для піротехніків, каже начальник головного управління ДСНС в Донецькій області Олексій Мігрін. Це наймасштабніше на території Донецької області було розмінування. Протягом останніх 3 років ці роботи розпочалися з листопада 2017 року. На цих роботах одночасно працювало більш ніж 20 піротехніків. Усі роботи з ліквідації надзвичайної ситуації закінчили у серпні цьогоріч. Під час розмінування ніхто не постраждав. Анна Слюсарєва, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Майданчики для рибалок і фудзони для містян. В Маріуполі металурги допомагають міській владі в ремонті пірса біля яхт-клубу. Конструкцію вже укріпили, на черзі дизайн місця відпочинку. Як саме зміниться пірс, вже знає Максим Чумак. Пан Володимир із родиною на пляжі. Каже, місцевий пірс давно треба облаштувати. Тоді сюди потягнуться відпочивальники. Я бачу кафе там одне, как бы, може більше якісь зони відпочинку такі поставити. Я там на лівому живу, веселку, як зробили, якщо б такого качества пірс зробили ремонт, тут би народ би гуляв, тому що народ веселку у нас пішов просто масово. 240 кубометрів бетону та понад 100 тонн металу. Завдяки працівникам Мединвестпромсервісу пірс набуває нового вигляду. Йде шліфовка бетону, устройство армокаркасів під окончательную заливку и под домики, которые здесь будут стоять, и демонтаж вот этих ограждений. На 90% мы уже работы выполнили, и остается сварка. Дошки, металеві конструкції та бетон виділив комбінат імені Ілліча. Роботи розпочалися наприкінці липня. Нині металурги закінчують демонтаж аварійної огорожі та покриття. Предусматривается восстановление бетонного покрытия городского пирса в восточной его части. Это порядка 1500 квадратных метров. Ожидаемые сроки – это в первой-второй декаде сентября завершить работы по устройству бетонного основания и далее до Дня города завершить установку перильных ограждений и укладку новой террасной доски.
Міська влада розробила проєкт реконструкції пірса у сучасний суспільний простір. Поверхню покриють терасною дошкою сірого кольору. Також тут облаштують фудзони та місця для рибалки. Поставлять лавочки, а замість старих ліхтарів встановлять нове LED-освітлення. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас». Немає досвіду роботи – погано, забагато – теж погано. Майже половина безробітних в Україні – люди від 40 до 60 років. Керівники часто навіть не запрошують таких кандидатів на співбесіду або прямо натякають на завеликий досвід. Мої колеги поспілкувалися з тими, кого не взяли на роботу через вік, та дізналися, як захистити свої права, якщо і вам відмовили з цієї ж причини. Менеджера з продажу Дмитра не взяли на посаду через вік, коли повернувся з АТО. Місце, де працював, було вже зайняте. Йому було 45 і думав, легко знайде нову роботу, адже мав 20-річний досвід топ-менеджера у провідних компаніях. Все попытки, в общем-то, натикались на такую ватную стену, что все замечательно, у вас прекрасный опыт, у вас прекрасные рекомендации, но ваш опыт там сильно для нашей компании большой. У отечественного работодателя вообще нереально найти работу, им нужны 25-летние там мальчики, максимум 30 лет с опытом 20 лет. Знаючи три язика. Ольга нині на пенсії. За спеціальністю – перекладачка. Але зараз працює у компанії з пошуку клієнтів. Каже, починати довелося все з нуля. Практично було невозможно знайти, щоб не говорилось о возрасті. Тобто це прямо бросалось в очі во всіх предложеннях. Якщо ти сильно хочеш, ти покопаєшся і ти знайдеш ті організації, яким потрібні іменно люди з опитом, і не до 25. Зараз роботодавці справді більше шукають молодих та енергійних, каже експертка з працевлаштування. Не обтяжених родинами та дітьми. А от вакансій для тих, кому за 45, неабияк мало. Якщо ми кажемо про 45 плюс, це або люди, які вже чогось досягли, і це керівники. Для таких є вакансії, ну, звісно, дуже багато, бо керівників в нас теж не дуже багато. Або це різноробочі, щось таке не дуже висококваліфіковане. Або це вузькокваліфіковані фахівці, яким теж нема заміни. Якщо ж вас уже звільнили або не взяли на роботу через вік, треба написати звернення до Державної служби з питань праці або звернутися до омбудсмена, радить юристка. Людина пише звернення до цього потенційного роботодавця із проханням викласти факти або навести, скажімо так, причини, чому їй відмовляють у працевлаштуванні. Якщо на таке звернення буде надана відповідь, у якій будуть міститись конкретні факти дискримінації за віком, в такому разі людина, звичайно, може звернутися до суду. Крім того, людина може підняти розголос у Фейсбуці, бо зараз, каже, компанії цінують свою репутацію. І це була остання інформація випуску. На цьому прощаємось. Хай щастить!